невідомий дрон долетів до Єлабуги, населеного пункту, який знаходиться в Татарстані, тобто це понад 1000 кілометрів від України, і на сьогодні це є найбільша дистанція, на яку залітали дрони на територію Російської Федерації. На вашу думку, як взагалі так стається, що дрони залітають на російську територію все далі і далі, і ось ми маємо вже такий результат? Бажання наших інженерів розваляти Росію, це, мабуть, і є результатом таких можливостей. Але давайте повернемось до того, що коли ми кажемо відстань до Єлабуги 1300 кілометрів, то це по прямій. Наші дрони летять, обходячи і протиповітряну оборону, і засоби радіоелектронної боротьби, і густонаселені міста, тому що це буде помітно для них. Тому ми можемо казати про значно більшу відстань, яку ми можемо долати, тому що є ж все ж таки навіть деякі наші БПЛА, які можуть літати на відстані понад 2500 кілометрів. І знову таки давайте повернемося до того, що під час удару по Лабугі дрони перелетіли дуже важливий стратегічний об'єкт в Казані. Це Казанський авіаремонтний завод і авіаційний завод, який будує або точніше ремонтує стратегічну авіацію у вигляді літаків Ту-160, Ту-22М3. Ту-22М3 активно використовується у російсько-українській війні. Тому насправді, я думаю, тут треба комусь підготуватися до того, що все ж таки ми перелетіли дуже доволі важливий об'єкт і ударили по тому, що найважливіше зараз, тому що ми бачимо, що щоночі шахеди летять по території України. Ми намагаємося протидіяти, але ж таки так треба знищувати безпосередньо заводи. Ну, ми про це з вами неодноразово казали під час ефірів, що все ж таки ви побачите в наступному майбутньому саме удари по таких об'єктах. І знову таки, давайте повернемося до того, що велика кількість стратегічних об'єктів знаходиться на відстані до 1200 кілометрів. Це і завод, наприклад, «Радуга», який виробляє ракети Х-101, Х-55, 555, і калібри, це і Арсенал-53, який виробляє ФАБи. Тому насправді велика кількість стратегічно важливих об'єктів знаходиться вже в зоні ураження наших БПЛА. А на вашу думку, той факт, що дрон зміг долетіти до такого об'єкту і загалом і минаючи інші військові об'єкти, і він не був збитий протягом всього свого шляху, це може бути пов'язано з тим, що вони не помічали його, чи те, що в них не вистачає комплексів для того, щоб якось ешелоновано закрити ці ділянки і не пропускати туди дрони? Ну, це, по-перше, синергія, мабуть, того, що у Росії все ж таки є прогавини протиповітряної оборони з урахуванням знов-таки того дрона, який ми бачили на відео, він доволі помітний, але все одно для класичних систем протиповітряної оборони він не такий вже і помітний. І знову-таки це інженери наші, які побудували систему, яка може обходити, виявляти на шляху своєму певні системи. І за рахунок цього ми бачимо результативність. Тому насправді тут можна сказати, що да, є недбалість російської сторони, але ж все одно, як бачимо, і інженерні думки, які допомогли нам створити таку систему, яка може літати на такій відстані, оминаючи там важливо такі небезпечні ділянки.